6:30 на годиннику, а це означає, що в ефірі телеканалу Z програма «Культура – це модно». Спонсор показу програми – кава «Ісла» – найсмачніша щоденна кава. Сьогоднішній гість нас буде впевнювати і запевнювати в тому, що читати – це модно. В принципі, читати модно у будь-який час. Ввечері, в день, кожного дня, через день. Знайомтесь, Валентин Терлецький – письменник, музикант, літературний критик, журналіст, телеведучий. Дуже багато всього ви в собі. Багато. Добрий вечір всім глядачам. Добрий вечір. Я хочу, ви встигли трішки відпочити? Так. Так. Бо мало хто знає, сьогодні Валентин, так, він, можна сказати, з поїзда до нас заїхав, напевно, десь поруч висадили. Бо відбувалася презентація вашої книги в Києві. І знову ж таки, це головний привід, заради якого ми сьогодні вас покликали. Давайте будемо говорити про презентацію. Книга «Сили». Друга частина. Віра. Віра. Я спеціально взяв обидві, щоб не виникало зайвих питань. Вони різні. Це перша частина називалася «Воля», а це «Віра». І ось вона свіженька, вона ще пахне, знаєте, свіжою фарбою. Це для книгоманів, це ну, як, можна? Як так, наркотик. Так. Я обожнюю так робити, я, знаєте, нову книгу купляю. Понюхав і все. І відклав. Читати це дійсно модно, особливо паперові книги. І ця дискусія, чи вмре, чи загине паперова книга, чи піде в небуття, вони не мають під собою підстав, бо культура читання книги, на щастя, у людства дуже широко розвинута і в українців також. Дійсно, я тільки сьогодні приїхав зі столиці і 3 дні тому я сам цю книгу от, «Віру» потримав в руках, побачив, понюхав, помацав, погортав. Тобто це свіжачок, моя новинка, довгоочікувана. Я особисто і ті прихильники, які вже є у цієї книги, ми чекали 3 роки на її вихід. Не з моєї вини відбулася така затримка, локдауни, проблеми у видавництва попереднього. І нарешті видавництво «Білка», це нове українське потужне видавництво, зацікавилося цією моєю серією романів, а їх буде серія, це лише тільки друга частина, я вже працюю над 5-ю вже. І ось книга побачила світ. І в Києві відбулося декілька презентацій. Давайте зараз не про другу частину, а взагалі для наших глядачів, хто не знає, про що перша частина, так і про що в цілому ця книга, розповімо. Книга «Сили», «Воля», «Віра» і так далі будуть назви. Це епос, так би мовити, сучасний, але про нашу з вами українську історію, про козацтво, про явище і феномен козацтва. Явище абсолютно унікальне в історії світу, в світовій історії, в українській. Воно дало багато поштовхів і для розвитку і сьогодення. Зокрема, в українців цей дух, лицарський дух, воля оця, от концептуальна воля така, він живе і досі, і це наснажує, козацькому роду нема переводу. Сама книга сама по собі, це за жанром, це художня література, це пригодницький такий бойовик, екшен, ну така література, де може припасти до смаку і малим, і середньому шкільному віку, і дорослим. Цільова аудиторія від 12 до 120, мабуть, так. Якщо так, знаєте, з чимось порівняти, то це, і якщо ви кажете, що буде ще дуже багато частин, то це як «Гаррі Поттер», так, Джоанна? «Гаррі Поттер», так. Ну, тільки тут справжні події чи вигадані? Я ніколи не думав, що вона так настільки розростеться, цей проект перетвориться на серію, на цикл такий, бо хотів спершу одну книгу написати, таку «Від сіх до сіх», від початків зародження козацтва цього явища до наших часів. Я цю історію хочу до наших з вами часів довести, бо вона триває, вона ніколи не переривалася. І, але коли працював над книгою, шукав багато інформації в архівах, працював, консультувався, їздив в експедиції в різні, і настільки накопичився цей матеріал, так би мовити, опорний, який в мене був, що я зрозумів, в одну книгу я ніяк не вкладусь, почалась друга писатися, 3, і далі пішло.
Але фішка головна цієї книги – це начебто ж історичний такий роман пригодницький, але родзинка в тому, що все на реальних подіях. Тобто там немає жодного вигаданого персонажа, явища, події. От все підґрунтя цієї книги засновано на реальних фактах. Дуже цікавих фактах, маловідомих фактах, недосліджених абсолютно. Я навіть, от коли Віру от другу частину писав, я зробив, ну я так вважаю, це звісно мої авторські гіпотези, я то не історик, але я вважаю, що декілька історичних навіть відкриттів зробив, бо є білі плями в певних подіях і в історичній науці, в підручниках, ну, просто пропускають певні моменти, періоди замовчуються, можливо, невідомі. А я відшукав. І ця мозаїка, вона склалася для мене в єдиний спільний сюжет. Там є спільний сюжет безперервний, це пригодницький такий, драматичний, напружений. Є книга сили, є артефакт козацький, куди козаки, характерники, ці володарі таємних знань секретних записують свої знання. І ця книга передається, є хранитель в неї, його охороняють спеціально навчені люди з особливими вміннями, як зараз сказали б, екстрасенсорними. Це все підтримує військо Запорозьке як військову корпорацію, яка поступово перетворюється на державу. Це буде третя частина, держава називається. Врешті козаки з вузької військової корпорації стають державотворцями і створюють свою державу. А стосовно знань, так ви казали, що ви їздили в експедиції. Ну, це все по Запоріжжю і Запорізькому краю, чи все ж таки довелося об'їздити Україну? Історія створення цієї книги, вона не виникла на порожньому місці. Я на Запорізькому обласному телебаченні робив декілька років програму. Історично. А козацька звитяга вона називалася. Вона і зараз живе своїм життям, ютубним життям. І там ми об'їздили дуже багато знімальною групою. Це Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська області. Це оці територія колишніх вольностей війська Запорозького. Там ще збереглися певні люди, краєзнавці, так по-доброму божевільні зберігачі спадщини різної, з колекціонери, вчителі історії, науковці там місцеві, які, від яких я взяв дуже багато цікавої інформації, і, але вона в телепроект не вмістилася. Просто-напросто багато чого неможливо і показати, картинкою передати. Багато що я сумнівався, чи можна це виносити на телеекрани. І тоді я зрозумів, що, оскільки я ще й письменник, я згадав, то у мене є вихід. Я мушу і можу написати книгу. Ну, так спочатку задумалася одна, тепер їх ціла серія, вже над п'ятою частиною я працюю. І весь цей матеріал, він не пропаде. Я для себе, я думав, що я багато знаю в цій темі. Ні, як то кажуть. Я для себе відкрив велетенський пласт цікавезної історії, інформації, фактів, дуже яскравих, самобутніх. І я дійсно з них вибрав, аби створити спільний сюжет, я вибрав факти, здавалось, вони між собою не поєднані. Щось відбувається в Європі, щось на Мальті, щось в Африці. У мене широка географія, але я в Україні, звичайно. Але я заклав це в єдиний сюжет. От створив це художній твір. Там багато різних сил зла діють, які намагаються заволодіти цією козацькою таємницею, виманити її, здобути цього хранителя, його книгу сили, цей артефакт, і взагалі отримати знання. Валентин, що дають непереможність. А козаки відбуваються. Обов'язково зараз продовжимо. Ви сказали про сюжети. Ми, звичайно ж, не можемо не показати сюжет від Марії Варакіної, яка приїздить на всі різнопланові культурні заходи нашого міста, аби все зафільмувати і потім вам показати в ефірі програми «Культура – це модно». Зазвичай роботи фешн-ілюстраторів можна побачити у цифровому варіанті, десь в інтернеті чи у друкованих виданнях. Але коли фешн-ілюстратор влаштовує власну експозицію, ці чудові творіння стають більш значущими та великими. Адже їх переносять на полотно, щоб кожен зміг побачити усі деталі гарних картинок. Нещодавно у туристичному інформаційному центрі відкрилася дебютна виставка «Fashion Impression» Марини Савліної.
Мені попались фешн-ілюстратори з Москви. Мені потрапила на очі фешн-ілюстраторка з Москви Олена Лавдовська. У неї дуже красиво виходить. І я завжди дивувалася, як вона одними штрихами раз-раз і все красиво. Я проходила у неї кілька разів марафони і після цього вже почала шукати щось своє. А що мені подобається ще, а які ще ілюстратори? Та переймала у кожного трохи досвіду. До цього всі фешн-ілюстрації я малювала в цифрі. Вони представлені у маленькому форматі, ці роботи. І багато говорили, що ніби дві різні людини. Ну так, тому що в цифрі і на планшеті малювати – це одне, а на полотні – це живі матеріали. Це все по-іншому, але дуже цікаво. Витончені жіночі образи, які можна побачити на виставці, здебільшого подруги ілюстраторки. Процес створення для Марини – справжнє естетичне задоволення. Його ж відчуває кожен, хто бачить її роботи. Директор туристичного центру – не виключення. Мої враження, як керівника турцентру, так, це її дебютна виставка, і я щасливий від того, що цей дебют стався саме у нас. А як чоловіка, ну просто я отримую естетичне задоволення від цього. Це круто, це сучасно і це дуже, дуже красиво. Фешн-ілюстрація прекрасна чим? Фешн-ілюстрація прекрасна чим? Там я малюю людей. Я люблю малювати людей, портрети. Мене це надихає дуже сильно. І мені дуже подобаються сильно високі, худенькі, витончені дівчата. Подобається пози, в які вони стають. І це прям дуже заряджає, мене дуже надихає. Прям дуже заряджає, мене дуже вдохновляє. Захопившись ідеєю посткросінга, Марина створила спеціальні листівки для того, щоб люди з усього світу могли обмінюватися побажаннями чи новинами, прикрашеними її авторськими фешн-ілюстраціями. На цих відкритках, на цих листівках, які створюю я чому їх почала створювати? Я хотіла своїми ілюстраціями ділитися зі світом. І на всіх цих листівках є номер ID, тобто вони призначені конкретно для посткросінга. Але до виставки я підготувала туди саме фешн-сюжети. Але в цілому у мене абсолютно різні сюжети. В цілому у мене абсолютно різні сюжети. Здається, що для Марини немає нічого неможливого, адже вона може уявити і перенести у малюнок абсолютно будь-яку вашу забаганку. Потрібно лише пояснити, що хочеться, і воно з'явиться на ілюстрації. На виставці, наприклад, представлений... На виставці представлені ось в тому кутку це конкретно модель Dior. Десь конкретно сукні Vivienne Westwood, а десь фантазійні сукні. Але в цілому дівчата мої деякі одягнені в своє, а деякі в дизайнерські сукні. Але я нічого не вигадую. Тобто моє завдання, я не фешн-дизайнер, я ілюстратор. Я можу візуалізувати все, що мені скажуть. Мені можна сказати на словах. Я хочу сукню, в якій будуть тут рюшики, а там ось така буде спідничка. Я все це візуалізую. Все це візуалізую. Прекрасну виставку у фешн-ілюстрації Марини Сабліної можна побачити у туристичному інформаційному центрі з 9 години ранку до 18.00. Виставка триватиме до 22 червня. Приходьте та отримайте свою порцію естетичного задоволення. Доторкніться до прекрасного. Отже, презентація книги проходить і в нашому ефірі. Книга «Сили», «Віра», частина друга, Валентин Терлецький в нас в гостях. Я ще хотів на початку задати це питання, бо погодьтеся, що дизайн, він, ну, миле очі. Хочете дивитися на те, що читати. Хто є автором цього? Чи погоджуєте ви, що буде на обкладинці? Так, звичайно, це будь-яке видавництво, ну, якщо воно серйозне видавництво, то воно має узгоджувати зовнішній вигляд книги, обличчя книги. І видавництво «Білка» вирішило не змінювати той ритм, темп і зовнішній вигляд книги, який був заданий в першій частині. Зберегли вона трішки нестандартного формату. І оформлював книгу і першу. Але легка така. Ну так. Першу і другу книгу Олег Кіналь. Це художник-портретист із Тернополя. Він знаний по всьому світу. Він ілюструє багато книг з різними видавництвами, але в нього є і свої власні виставки. Він портретист, знавець доби княжої, руської доби. Він. І
Його виставки демонструються скрізь по Україні. І він залюбки взявся за співпрацю і над другою частиною. Я дуже сподіваюся, що ми продовжимо і далі з ним працювати. В першій книзі було 40 його авторських ілюстрацій. Він читає рукопис і під розділи певні сюжетні лінії сам розробляє. І в другій частині трішки менше ілюстрацій, але він прискіпливо обирав саме образи, про яких він свою історію візуалізував. Валентине, а як відбувається, назвемо це, кастинг у письменника, так? Бо всі розуміють, що є написаний матеріал, і що далі з ним робити? Як надати йому життя? Це вже ми зазираємо в майстерню письменника. Тут у кожного, мабуть, є свої власні секрети. Спершу, звичайно, має бути ідея. Ну, без ідеї воно складається десь в голові. Я пам'ятаю, як визрівала у мене перша книга. Я був у Львові на форумі видавців з іншою зовсім книгою в іншому жанрі. І я не міг спати всі ті ночі, які там був. Вона оце ж зріла в мені, народжувалася книга. Я ходив, бродив нічним Львовом, залазив в хащі якісь по пустирях, по закинутих монастирях якихось, і воно в мене бродило. Потім я повертався додому в Запоріжжя, і ця доба в поїзді, я просто не знаходив собі місця. У мене, на жаль, не було там під рукою ноутбука, але я записував щось, надиктовував, уже воно пішло. Пішло ідеї різні, я записував блокнот, там надиктовував собі на телефон. От коли вже є ідея, тоді починається праця. Складається план якийсь, обираються персонажі, локалізація якась іде. Я з картами працюю, старовинні карти, наприклад, якщо у мене в Римі, чи у Львові, чи в Києві тої доби, там 300-400 років тому відбувається дія, то люди ходять не сучасним Києвом і Львовом, а саме тим, який був старовинним, що так, був на тому самому місці. Так, я дізнаюсь, там, де є можливість, є карти, там, як називається, називалися вулиці, де був який поворот, чи шинок, чи монастир, чи церква. І от ця цікава робота, вона дійсно затягує. Це на такому куражі відбувається. Я працюю як пошуковець такий, як сищик в архівах. Ці от довелося мені багато читати латинською мовою, старопольською, старонімецькою, бо документи ці видані, але не перекладені, наприклад, на російську чи українську мови. І сам уже сам перекладаєш, сам шукаєш, виловлюєш, ото як рибалка якийсь цінну золоту рибку, а потім вже складаєш це в єдиний сюжет. Ну, це така майстерня, є свої секрети певні в мене. І вже коли готовий рукопис, то йде його причісування, пригладжування. Я, як правило, вичитую двічі свій рукопис. Це з чорнетки, коли він перетворюється вже від початку до кінця, від початку до кінця. Так, з перерву. Обов'язково має бути перед фінальною вичиткою місяця два перерва, аби трішки вляглося, трішки призабулося, і відкрив як новий сам твір. Вибачте, відморозився від того, що це ти написав, і читаєш як читач. Оце от фінальна вичитка. Ну, а далі вже ще редактор працює, ще коректор працює, бо не все автор в змозі охопити. Є мовні речі, є орфографічні речі, які інша людина має передивитися, щось порадити. Мені і пощастило із редактором Наталка Шевченко, вона обидві книги редагувала. Ми з нею в постійній співпраці, вона радить мені, можливо, цей фрагмент варто переписати, можливо, тут легше сказати, тут слова дібрати. А потім ти вже йдеш до видавництва, так, і там пан або пропав, так? Так, якщо сподобалась книга. Так, пан або пропав, а далі вже технічна, там верстка починається, макет і так далі. Наскільки у книги «Сили інша доля», бо я вже був сформований і достатньо відомий в своїх колах письменник, то тут я... І нагороди були. Так, тут я таких кроків не робив, ми одразу з видавництвом і з першим, і з другим знайшли спільну мову, бо вони побачили, що ця сильна книга, так, книга сили, і без розмов. А до цього, звичайно,
звичайно, мені з іншими книгами. В мене є декілька рукописів, до сих пір не видані лежать. Хоча, наприклад, з одним із них я тричі з видавництвами, з трьома різними, підписував угоди. Але з різних причин книга досі не вийшла. І така доля є. Зараз поговоримо про це. Далі в нашій програмі наша рубрика «Навчи мене». Будемо навчатися їздити на коні. Моє вітання, ви дивитесь рубрику «Навчи мене», і сьогодні будемо намагатися освоїти їзду на коні. Допомагати мені в цьому буде інструктор Рита кінно-спортивного клубу «Росінант». Рита, моє вітання. Добрий день. Я знаю, що і для тебе це вперше, так, в новинку, розповідати на камеру, як це все відбувається. І для мене особисто також, бо останнього разу я сидів на коні у десь у такому ось дитинстві, нічого не пам'ятаю, там, звичайно ж, з тобою ходили. Коли людина приходить і хоче навчитися кататися на коні, з чого треба першого почати? З того, як ми будемо сідати на коня. А я хотів з першого дізнатися, як зовуть? Його звуть Карат, йому 13 років. Раніше він був спортивним конем. Зараз він катає дітей, дорослих, навчає. Ну що, розпочнемо? Підходимо завжди з лівого боку, спереду. Ногу ставимо сюди. Руками тримаємось тут і тут. Та застрибуємо. Ліва. Так. В кожну руку беремо по поводу. Ось так? Ось сюди, під мизинець. Не накручуємо поводи, тримаємо їх однаково. Що, повернути вправо? Так. Щоб повернути праворуч, тягнемо повод за бедро. Не вверх, не вниз, а за бедро. Обережно, легенько, не різко. Ага. Щоб зупинити, тягнемо поводи на себе. Щоб посадка пішла, так? Щоб кінь пішов, підбиваємо трішки п'ятою. Обережно, не сильно. Пішли. Як себе відчуваєте? Ну, відчуття круті. Бо ти сам сидиш. Так, Рита поруч. Так, повертаємо. Спробуйте зупинитись. Так, два на себе. Вау! Молодець! Можете його погладити. Якщо хочете похвалити коня, достатньо 2-3 хлопочки. Ага, і він починає зновити. Коні добре відчувають, що ви їм кажете, як гладите. Можуть на слух сприймати команди, якщо кінь добре навчений. Молодець, каратику! Спробуйте повернути праворуч. Вправо. Обережно, поки повністю не поверне. Ніжкою по животику. Ще. Супер. А він... ну таке дурне питання. Він звик ходити по колу в одну сторону чи зовсім в різні, так? Він ходить, поки не дасте йому іншої команди. Маленьким дітям не завжди вистачає сили впоратись з конем, тому він навчений просто йти, поки не дочекається наступної команди. А що каратик любить їсти? Він полюбляє дуже сильно моркву, яблука, цукор, зерно. Це все є на території, бо я хочу, звичайно ж... Яблучок, морковок. Яблук та моркви немає, є бублики. Можете потім погодувати. Можна сказати, що все? Ми типу навчилися? Ні, вам ще треба звикнути відпрацювати навички. Це зараз здається, що легко. А він захоче піти туди, а вам треба в іншу сторону. Ну що, спробуємо ще разочок, так? Так, піти. Ножки. Ніжкою. Каратику, пішли. А як сильно, знову ж таки, коні переносять жару? Температура їх тіла вища за людську. У дуже спекотні дні ми не катаємо. Зараз обід. З першої до другої години обід. Вони відпочивають. Так, тобто сьогодні каратик, напевно, не думав, що за ним хтось прийде. Буде ще з камерами знімати. А як злазити? Дістаємо дві ноги одночасно, лягаємо на коня. Лягаємо. Боже, такий прикольний, я не хочу злазити. І перекидаємо. Молодець.
Боже, який красень. Рито, таке питання, а якісь, можливо, артистичні там навички, він ними володіє? Щось може нам зробити на камеру, показати? Він вміє давати ніжку. Давайте спробуємо. Рад, покажи. Стой, стой. Стой, стой. Ножка, ножка, ножка. Зазвичай за це він отримує смаколики, але зараз в мене нічого немає. Рито, я вдячний за нагоду і дякуємо Росінанту за те, що дали можливість покататися. Витягнули карата з пека, пройшов невеликий дощик. Ой, молодець. Все, каже, я хочу вже додому. Вже так тупотить. Це мухи. Вони їх кусають. Їм неприємно. І коні відганяють їх хвостом або ногою. Це була рубрика «Навчи мене». І вкотре на своєму досвіді ми розуміємо, що можна навчатися чомусь новому. Аби, звичайно ж, було натхнення та бажання. Повертаємось до нашої студії. Знову ж таки, наша рубрика в тему була, так? Бо козаки, звичайно ж, на конях. Ми всі це розуміємо. Валентине, а зазираєте ви у майбутнє і там міркуєте собі, що за вашими книгами зможуть зняти кінострічки? Чи, можливо, вже десь починаються переговори? Я дякую дуже за це питання. Воно для мене і болюче з одного боку, і дуже таке актуальне. Бо ще коли перша книга вийшла, і мій товариш, дуже добрий друг, ну він давно вже в Києві живе, але колишній запоріжець Юрій Глушко, він декілька сценаріїв, за його сценаріями зняти серіали. І він так загорівся ідеєю написати сценарій під серіал. Бо ця книга однозначно достойна екранізації, і я би хотів, щоб фільм, як я в одну книгу не вклався, тобто повноцінний фільм – це замало. Це має бути серіал. От як по типу, можливо, «Вікінгів», які зараз там нашуміли, багато так. Сезонів вийшло. Я б дуже хотів, щоб режисер «Вікінгів», можливо, зняв по книзі «Сили» серіал. Але тут два «але» великих. По-перше, фінансова складова, це ж ми уявляємо, які шалені гроші, і їх треба десь взяти, відшукати. Я цього не вмію, на жаль, але для початку перше, але треба мати дійсно сценарій. З чим іти навіть до того ж потенційного спонсора, чи подаватися на пітчинги, як зараз можна, в принципі, зробити. Але я коли сам сів писати сценарій, не можу, я вже все, мене не можу себе переломити. Я ж вже все написав. А це має бути сценарій абсолютно як інший твір. Тобто він за іншими канонами будується. Недарма серед моїх друзів-письменників декілька людей відвідали, точніше, отримали навіть сертифікати, навчалися на курсах сценаристів. В Києві є такі курси професійні, аби свої ж твори потім перекласти на мову кінематографа, скажімо так. І для цього мені також треба вчитися, бо я скільки не сідаю за сценарій, в мене, я не можу себе змусити переписати знову або написати навіть цілий твір. Там свої канони, свої закони, там має бути одна сюжетна лінія. Ми обов'язково бажаємо, щоб вам фортуна посміхнулася. Так. А знаєте, що ми зможемо зараз зробити наприкінці нашого ефіру? Я не знаю, хтось вірив в це, хтось ні. Зараз збірна України грає на Євро. Так? Давайте спробуємо трішечки погадати. Давайте. Це цікаво. Ви загадуєте мені, а потім я вам сторінку і строчку. Добре. 79. 79 – це сторінка. Сторінка, так. І рядок другий зверху. Хто такі козаки? Хай Європа дізнається, хто такі козаки, і Україна вийде з групи і дійде там до фіналу. І перемагає, звичайно ж. Так, добре, тепер давайте, ви за першу чи за другу книжку будете? Давайте за першу. Слухайте, як воно співпало, аж мурашки. Це не проста книга. Поїхали. Давайте 55. Так. 55. Ну і щоб далеко не рахувати, хай буде, давайте, Шева, 7, 7. 7. Так,
Його, це він сам собі так вигадав, бо насправді вона тепер була невідомо чия, але вже точно не його. Загадково. Перемога. Перемога? Дуже, дуже цікаво. Ну як не його, і тренера, і збірної, і всієї України. Я так думаю, що надія є на те, що за допомогою козацького, вийдемо, козацького духу, сили волі і віри, віри в себе, то наші козаки на футбольних полях здобудуть чергові перемоги. Валентине, дякую, що дякую. Знайшли час, опинилися в нашій студії, ми гарно з вами поспілкувалися. Да. Ви дивились програму «Культура – це модно». Дякуємо нашому спонсору «Каві Ісла» – найсмачнішій щоденній каві. Як завжди, ми прощаємось з вами рівно на тиждень. До зустрічі!